IPA від Вольфас Ingelman, Литва. Індія Pale Ale, або просто IPA, Індійський блідий ель. Склад класичний, а хмелі, що тут використовуються, вказані ось тут на банці. 14.4 початкова щільність, 6% алкоголю, 46 IBU. Дуже потужна густа пінна шапка, а колір такий бурштиновий непрозорий. Через піну пробивається хвойно-фруктовий аромат. Дуже потужна хмілова підтримка, в роті від гіркоти аж все терпне. Гірчинка застається в посмуку, а через неї пробивається легкий фруктовий смак. В цілому дуже непогана ароматна іпашка. Я вважаю цю іпу найкращою серед всієї лінійки Wolf's Інгельман. В інтернет-магазині Міні-бар це пиво коштує 49 гривень за баночку.